Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Сьогодні хочу вам розповісти про реставрацію постілі методом сварки. У нас є перша шийка і четверта, вони нульцеві, в них розмір сотка в сотку, а друга, третя і п'ята, вони вигрізені. Третя шийка вигрізена саме більше. Вона вигрізена так, як і по блоку, так і по бугелю. Бугель можемо ми шліфонути на 4 десятки і опустити вниз. Це якщо виробітка по шийці у нас в плюсі 10. А так як тут виробітка 1,5 мм, то його як мінімум на цих 1,5 мм треба шліфонути. І на цьому трактору ми можемо шліфонути бугель і у нас буде все гуд. Але є такі автомобілі, де просто нема куди той бугель шліфувати. І приходиться наварювати. На цьому тракторі ми також будемо наварювати. Це трактор D240 чи D245. Суть в тому, що нам потрібно спочатку розточити, потім наварити і вже розтачувати по сварці. Можна наварити тільки низ, бугель шліфонути. Але не забуваємо про те, що ми коли наваримо, у нас сварка буде мати одну твердость, а бугель буде мати другу твердость. І коли ми будемо розтачувати, в нас не зійдеться розмір. Тобто в нас буде йти еліпс. Коли ми наваримо і бугель, і блок, тоді ми будемо розтачувати, в нас розмір буде однаковий. В тому випадку, якщо нашої борштанги і нашого станка є жорсткість. Чим далі ми поставимо опори на борштангу, тим менше у нас буде точність, тому що нашу борштангу буде піднімати вверх-вниз, і вона буде давати вібрацію. Для того, щоб вібрації не було, доставляється люнет. В даному випадку я відталкуюсь від шийок. Якщо ми не будемо перед сваркою розтачувати, зразу наварим, то чугун наш зі сваркою прикалиться, буде як стекло, обробити його буде неможливо. У вас тільки буде ламатися різець, чистоти у вас не буде і розміру тим паче у вас не буде. Для того, щоб підібрати умови для розточки, щоб знати, скільки нам потрібно його розточити, щоб не зробити менше і не зробити більше, я роблю дуже просто. Беру пруток чугунний, роблю на ньому три канавки, одна канавка має міліметр, друга півтора і третя має 2 міліметри. І потім ці канавки починаю варити своїм полуавтоматом, яким я буду варити цей блок. І зразу виставляю ток, на якому я буду виставляю ток і подачу проволоки. Щоб я зразу все міг відстроїти, ці параметри я записую. Я знаю, що при розточці 1 міліметр в мене стоїть подача проволоки п'ятерка, ток п'ятерка. Я вже тоді знаю, що в мене завариться, буде все гуд. В даному випадку я проварив, я бачу, що в мене одна раковинка. Там, де я розточив 1,5 мм, дві раковинки здорових. І там, де розточив я 2 мм, то потрібно було б ще раз проходити сваркою. І коли я все наварив, я його проточив в токарному. В токарному я протачував тим різцем, яким я буду точити блок, і на тих самих оборотах, які в мене на матері. Значить, суть в тому, що я зразу побачив, чи в мене вийде після сварки зробити розмір, чи так прикалиться, що в мене нічого не вийде. Я вже тепер знаю, що я можу сміло розтачувати на 1 мм і наварювати, і в нас буде все гуд. А не що прикалиться, і потім цю сварку вирізаєш, не знаєш, як її вирізати, щоб розточити більше і наварити більше.